Вітаю вас! З вами передача «Топ-тема» та я Софія Федина. Загальновідомим є прислів'я «Чисто там, де не просто постійно прибирають, а чисто там, де не смітять». Тож сьогодні ми у нашому ефірі поговоримо саме про чистоту і проблеми її забезпечення, а властиво про ситуацію із сміттям на Львівщині і як воно впливає, зокрема, на забруднення водного простору нашої території і не тільки нашої, а також як воно впливає на водні ресурси навіть сусідніх держав. Я маю приємність вітати в нашій студії Андрія Білоуса, голову комісії з питань екології, природних ресурсів та рекреації Львівської обласної ради, та Василя Стрищака, заступника начальника Державної екологічної інспекції у Львівській області. Вітаю, панове, дякую, що завітали до нашої студії. Ну і, напевне, давайте розпочнемо передачу з такого життєстверного моменту, який цікавить, по суті, думаю, всіх мешканців Львівщини. Це те, що було прийнято рішення, і область оголосила конкурс на будівництво сміттєпереробного заводу. Невже це правда? Так, правда. І це добре, що нарешті це сталося. Буквально минулого тижня відбулося перше засідання конкурсної комісії, яка створена розпорядженням голови Львівської обласної адміністрації. Досить велика конкурсна комісія, 27 членів, якщо я не помиляюся. Серед них є представники влади, представники місцевого самоврядування, Львівської міської ради, обласної ради, а також представники громадськості, багато є представників громадськості. Завдання цієї конкурсної комісії – провести відкритий публічний конкурс на залучення інвесторів у будівництво підприємства, яке би займалося переробкою сміття у місті Львівській області. Тобто це, властиво, сміття переробний, не сміття сортувальний завод? Так. Сортування – це тільки один з етапів процесу утилізації сміття, такий важливий, але не головний. Головне – це є переробка, тому що переробка дозволює суттєво зменшувати обсяги сміття, яке потребує тоді подальшого захоронення. Чи є вже потенційно відома локація, де саме він би мав бути збудований, чи це вже буде відомо після того, як надійдуть перші заявки? Саме тому трохи затягувався процес цей оголошення конкурсу, тому що потрібно було напрацювати необхідну земельну ділянку і підготувати відповідні документацію на цю ділянку. Фактично, зараз ми маємо три земельних ділянки, тобто обласна адміністрація пропонує на цей конкурс три земельні ділянки. Вони знаходяться, я зараз кажу, значить, перша ділянка на території роздільського підприємства «Сірка», території 15 гектарів, друга на території Яворівської ділянки 12,8 гектарів. І третє – це є територія біля села Брониця, біля діючого сміттєзвалища Дрогобицького, яке використовує Дрогобич. Тобто це три ділянки, на яких оформлена вся необхідна документація для проведення конкурсу. Саме, власне, на цих ділянках потенційним інвесторам пропонується запропонувати свій проект будівництва сміттєпереробного заводу. Тобто конкурс вже оголошений, вже можна подавати проекти. До коли буде тривати саме цей перший період? Значить, конкурс оголошений. Зараз єдине, що я розумію, що буде ще одне засідання комісії, де ми маємо уточнити деякі технічні зауваження, технічне завдання, тому що були зауваження спеціалістів, і до них обласна адміністрація дослуховується, комісія дослуховується, те, щоб уточнити деякі положення. Екологи, зокрема, наголошували на важливості там певних екологічних стандартів. Тобто зараз якраз це допрацьовується. Тобто конкурс формально, процедура запущена, конкурс буде тривати достатньо довго, тобто він буде в два етапи, щоб зрозуміти все-таки, які є зацікавлення, яка є кількість бажаючих, які технології пропонують ті потенційні інвестори. Тобто це буде перший етап конкурсу, буде, здається, якщо не помиляюся, 60 днів, і потім, відповідно, другий етап буде довший, бо він буде вже потребувати певних проєктних робіт, він буде тривати 6 місяців. Тобто, грубо кажучи, десь на середину наступного року мали би отримати, бо це ви розумієте, що йдеться про дуже дороговартісний і коштовний проєкт. Мені видається, що вся Львівщина і пів України чекає на цей сміттєпереробний завод, тому що наше сміття вже є всюди, в тому числі і за кордоном. І це якраз ще один аспект, який сьогодні найбільше хочу обговорити у нашій передачі. Багато хто і
з наших українських вчених, аналітиків, екологів, так само із закордонних представників, позиціонує, що Львівщина є одним із найбільших забруднювачів, зокрема, річок нашого регіону. Наша річка Полтва славиться своєю особливою чистотою, саркастично скажу. Впадаючи в Західний Буг, вона забруднює акваторію Західного Бугу і тим самим спричиняється до забруднення басейну Балтійського моря. І от як цю проблему можна вирішувати, які є її аспекти і з якими труднощами ми стикаємося на цьому шляху, я би хотіла, щоб ми з вами обговорили, але після короткого сюжету. Львів називають одним із найбільших забруднювачів Балтійського моря. Усі каналізаційні стоки міста Лева впадають до Полтви. Та в свою чергу забруднює річку Буг і Балтійське море. Дорогою нечистоти потрапляють у водопостачання Варшави та інших польських міст. Аби зробити водойми чистішими, переконують екологи, необхідно модернізувати водоочисні споруди Львова за десятки мільйонів євро. Місто Львів скидає понад 150 тисяч мільйонів кубічних метрів стоків, з них значна частина є неочищена, досить значна частина. І тому реконструкція львівських очисних споруд – це надзадача, яка стоїть перед владою. Щоправда, не лише каналізаційні стоки забруднюють водойми. Громадські активісти запевняють, до львівської каналізації потрапляють і інфільтрати твердих побутових відходів з Грибовицького сміттєзвалища. Мовляв, роками токсичні речовини утворюються довкола полігону внаслідок опадів. Цей непотріб викачують спецмашинами та виливають в каналізаційні люки. Відтак інфільтрати потрапляють в підземні труби, а після відносної очистки із міськими нечистотами в Полтву. Грибовицьке сміттєзвалище, як губка, втягує в себе вологу і витікає інфільтрат, тобто темна коричнева маса з різким запахом смороду. Активісти часто ловлять порушників, які зливають нечистоти в каналізаційну систему. Водій нам сказав, що він помив машину, спускає в каналізацію просто грязну воду. Ми це потім вже провірили, вже дізнавалися, що це з збиранки, тобто безпосередньо звітам, з сміттєзвалища, їдуть такі машини. Натомість міські господарники заспокоюють. На Грибовицькому сміттєзвалищі діє станція очистки. Щоправда, вона здатна приймати лише до 15 кубів інфільтратів на добу, а їх надходить в декілька разів більше. Тому і зливають решту в каналізацію. Причому в спеціально визначеному місці на вулиці Торфяній, за 3,5 кілометри від місця очистки. Це далеко від очисних споруд, це південно-західний щитовий колектор. Допоки пройдуть фільтрати до очисних споруд, здійснюється розбавлення. Ми запрошували політехніку, робити дослідження. Якщо у Львів водоканалі проблем не вбачають, то екологи б'ють на сполох. Переконують, інфільтрати розмішуються із міськими стоками, а такий коктейль нечистот очисні споруди подолати не можуть. Недоочищені токсичні рідини потрапляють в річку Малахівку або через каналізацію одразу в Полтву, та впадає в річку Буг, а звідти через Віслу тече до Балтійського моря. Аби уникнути екологічної катастрофи, європейці усе частіше почали погрожувати Україні мільйонними штрафами. З нашого журналістського сюжету ми бачимо, що ситуація, по суті, на грані катастрофи. Чи насправді ми так можемо констатувати? Як би ви охарактеризували ситуацію з забрудненням водного фонду Львівщини? Ну, якщо можна, кілька слів скажу. Дійсно, спостерігаємо останні роки забруднення акваторії і Західного Бугу, і Дністра, і Дніпра, тому що у нас характерне таке геофізичне розміщення області, що і в Дніпро, і в Дністер, і в Західний Буг попадають річки. Якщо ми сьогодні говоримо власне за Західний Буг, то основними забруднювачами є підприємства водоканалізаційного напрямку. Тобто, звичайно, по обсягах лідер тут є Львівводоканал, який має, скажімо, згідно наших проведених перевірок, встановлено, що очисні споруди Львівводоканалу, на жаль, працюють неефективно. Хоч громадськість переконує зворотньому, у нас є відповідні лабораторні аналізи, які підтверджують, що очисні споруди, підкреслюю, працюють неналежним чином. От було в сюжеті сказано про мільйонні збитки, які нам грозить Європа, зокрема, при перевірці Львівводоканалу планові ми нарахували, коли інспекція
збитки, завдані довкіллю, понад 200 мільйонів гривень. Тобто, однозначно, що без ґрунтовної реконструкції говорити про поліпшення якості скидання з львівських очисних споруд не можна. Крім Якщо того, уточнити, перепрошую, саме по водоканалу, в чому сама проблема? Водоканал має застаріле обладнання, водоканал не хоче бачити цієї проблеми, чи є ще якийсь аспект цього питання? Наприклад, фінансова неспроможність забезпечити якісну систему фільтрації? Ну, фінансова спроможність – це, напевно, швидше питання до міської влади, тому що, власне, це є комунальне підприємство міста Львова. А щодо очистки, це і за деякими результатів самих, які проводить Львівводоканал, вони самі фіксують перевищення. І львівські очисні, і переважна більшість, практично всі очисні в Львівській області побудовані в радянський період по неенергоефективних технологіях, тобто дуже великі ресурси тратяться на забезпечення електроенергією, і практично в останній період часу не здійснюється системна реконструкція ні львівських, ні інших очисних споруд. Щоб не, ну, звичайно, я як казав, що по обсягах скиду Львів має перше місце, але я хочу наголосити, що практично всі водоканалізаційні споруди, які є в басейні Західного Бугу, працюють неефективно. Дуже погані в Кам'янці-Бузькому, Кам'янці-Бузькі, Бузьк, Жовква, Сокаль, Червоноград, той самий Золочів, практично не можна, це все, дехто краще, дехто гірше, але всі працюють неефективно. В попередні роки, десятиріччя, була така практика, що ну, на деякі очисні даються певні кошти для поліпшення ситуації. Кошти, в тому числі, з обласного фонду, але в попередні роки була така, скажімо, традиція, що кожному по чуть-чуть. Що це означає? В результаті нічого докорінно. Ну, я розумію, що кожен десь депутат обласної ради лобіює певний регіон, за який, ну, хто його вибирав, і десь проштовхує пропозиції щодо фінансування того чи іншого об'єкту. І виходить, що ми розпорошуємо ці кошти, і, наприклад, взяти для прикладу Ходорів, так, там реконструкцію робили 15 років. То зрозуміло, що ці кошти, які вкладені там 14 років тому, там в бетоні певні роботи, до кінця реконструкції їх треба знову робити, тому що вони там зігнили, пропали, розкорочилися і так далі. Тобто немає системного підходу. Ніби ці кошти віддаються кожному по чуть-чуть, але ефекту природоохоронного ми не маємо. І хочу наголосити, що виключно, коли ставити треба питання про здавання під ключ певного об'єкту, і цей термін має бути максимально скорочений в часі. Виключно такими методами можна спромогтися поліпшення екологічної ситуації, тому що дійсно в сюжеті правильно було наголошено, а міжнародні санкції можуть бути досить жорсткими, і вони можуть бути, ну, скажімо, в часі дуже стислі, а будь-яка, як говорив пан Андрій, на прикладі сміттєпереробного заводу, так, навіть ця проєктна документація і взагалі процес реконструкції, починаючи від проєктних рішень до виконання, він є розтягнутий в часі. Тобто ми не зможемо це зробити там за місяць, за два, за півроку. А якщо говоримо про комплекс робіт в басейні Західного Бугу, то слід розуміти, що це є кілька підприємств, які значно впливають на стан Західного Бугу. Властиво, чи існує якась державна програма по реконструкції водоочисних станцій, щоб можна було хоча б якимось чином зменшити масштаб екологічної катастрофи, що насувається? Ну, фактично, такі роботи по очисних спорудах можна фінансувати з кількох джерел. Є обласний екологічний фонд. Ну, він, порівняно з державним, не є дуже великий, хоча він з кожним роком зростає. Ця екологія стає одним з пріоритетів, грошей на це більше скеровується, але все одно він є порівняно невеликий. Друге – це є державний екологічний фонд. Це більші суми, і хочу сказати, що з державного екологічного фонду
наприклад, в цьому році Львівщина отримала дуже багато коштів, зокрема і на очисні споруди, якщо я помиляюся, в Турції, в Славському, ну, тобто достатньо великі кошти. Ну і звичайний бюджет розвитку, ці кошти, які йдуть на соціально-економічний розвиток. Хочу сказати, що тут, ну, все-таки має бути збалансований підхід, тому що ми не можемо теж всю увагу кинути на західний бух, тому що важливо, звичайно, дотримуватися зобов'язань міжнародних, але ми не можемо всі кошти скерувати умовно на західний бух, тому що ми, крім того, є міста, ну, є водоканали, які забруднюють річки, які впадають в Дністер, які впадають в Чорне море далі. Тобто, чому ми наголошуємо якраз на проблемі західного бугу? Тому що тут ми сподіваємося залучити кошти міжнародної технічної допомоги. І цьому наскільки році, це перспективно? Так, в цьому році фактично продовжена тривалість програми транскордонного співробітництва Польща-Україна-Білорусь. Це програма, яка має величезні бюджети, десятки чи навіть сотні мільйонів євро. Вони ясно, що освоюються в більшій частині польською стороною, в меншій українською і білоруською, але все одно там порівняно з нашими можливостями українськими дуже суттєві кошти. І в рамках якраз співпраці обласна рада допомагає місту Червонограду, а він є, певне, другим після Львова забруднювачем великим західного бугу. Але якщо, наприклад, Львів є найбільшим забруднювачем в кількісних показниках, то Червоноград – відсоткових. Тому що, наприклад, у Львові десь там, якщо не помиляюсь, 180 мільйонів кубів скидають в західний буг, а з них десь 30 мільйонів є, ну, погано очищеним, скажімо так, м'яко. А Червоноград скидає, якщо я не помиляюся, чи то коло 5, здається, мільйонів кубів, то з них є 4 мільйона неочищених, тобто 80%. Львів 20% неочищених, а тут 80% в Червонограді. Але, ну, в загальних обсягах це значно менше є. Але навіть кошти міжнародної технічної допомоги не допоможуть вирішити проблему Львова, бо водоканал, ну, ті споруди, яких ми бачили в кадрі, вони, це є, ну, великий коштовний дуже об'єкт. Вони, ну, достатньо дорого коштує. Якщо я не помиляюся, водоканал називав суму поза 200 мільйонів євро на реконструкцію, які їм потрібно, щоб до сучасних умов довести ці очисні споруди міста Львова. Червонограді трошки ясно, що менший об'єм, і ми сподіваємося, що в рамках якраз міжнародної технічної допомоги ми заявили про готовність з обласного бюджету давати співфінансування, яке буде потрібне, якісь там 5 чи 10%, як цього вимагають там їхні документи. Червоноград готовий долучитися до того, щоб на прикладі Червонограда показати, що можна цю справу вирішувати. І так само будемо апелювати до міста Львова, щоб вони все-таки чіткіше формулювали свої пріоритети, тому що в цьому році бюджет розвитку міста Львова був 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Ну, це достатньо велика сума. Я розумію, що Львів має багато проблем. Я сам львів'янин, я знаю, які є проблеми Львова. Я був депутатом міської ради, знаю проблеми Львова. Але незаслужено довго проблеми водоканалу відкладалися на завтра. І водоканалу, і сміттєзвалища. Тобто сміттєзвалища, оця сфера, це напевне, ми навіть не будемо вертатися, це зрозуміло, що проблема як мінімум на 10 років затягнута є вирішення. Я, будучи депутатом у 2007 році, був одним з тих, хто був причетний до розробки програми поводження з твердими побутовими відходами і оголошення першого конкурсу подібного на залучення цього. На жаль, тоді, ну, не буду аналізувати, там, чому, але тоді не цей конкурс не провели, скасували, і проблема була відкладена на 10 років, поки не закінчилася трагедія. Подібне, не дай Бог, може статися і з львівськими очисними. Не дай Бог, щось колись там поломка суттєва, аварія, якась надзвичайна ситуація. І величезні обсяги неочищених стоків просто, ну, вже, вибачте, вже кілька разів воно гарно плавало по вулицях міста Львова. Але, знаєте, от в цьому контексті мене цікавить, ну, вже скільки років, скільки я себе пам'ятаю, весь час є проблема саме з очищенням стоків, весь час є проблема зі сміттєзвалищем, весь час екологічна ситуація Львова є на такій певній грані. Чому не запроваджувалися попередньо якісь реальні проекти по реконструкції тих самих і очисних об'єктів? Чому не можна зупинити оці всі стоки з Полтви, які безпосередньо йдуть в Західний Буг, от там, на тому місці, де воно впадає, от щось зробити фундаментальне? Це з одного боку. А з другого боку, чи ми маємо подібні ситуації, наприклад, в європейських країнах, де була така катастрофа, але вдалося її вирішити оперативним втручанням? Ну, ми маємо ситуацію, як було показано в сюжеті, що там і інфільтрат скидають в каналізаційну мережу міста Львова. Так, ці факти мали місце, зокрема, до аварії, до катастрофи, яка сталася на Грибовичах. Ну, на мою думку, це взагалі з боку, скажімо, тих комунальних підприємств, вони користуючись
тим, що і одне, і друге є комунальне підприємство Львівської міської ради, заключили між собою угоду і возили взагалі непідготовлені стоки, інфільтрат, скидали в каналізаційну мережу міста Львова, яка і до того працювала неефективно. Тобто вони сформували гримучу суміш взагалі. Навантаження, збільшили навантаження необґрунтовано. Тобто, крім того, мені ви говорите про проєктні рішення. Було в сюжеті показано станцію перекачування і станцію обробки інфільтрату, яка була розрахована на 15 кубів, коли вже на час, коли вона проєктувалася, обсяг утворення був понад 150 кубів. Тобто, як це могло людська байдужість, як це могло фінансуватися в тому числі безкарність в результаті за свої дії. Це ми повинні розуміти, що коли утворюється 150, проєктувати на 15, то по крайній мірі це неефективно, нерозумно. Інший проєкт, який також неефективний і не діяє, це є спорудження трубопроводу для перекачки інфільтрату зі Збиранки до каналізаційну мережу міста Львова, який отримав схвалення від міських депутатів. Так, я, до речі, якраз хотів цей випадок згадати. Від обласних депутатів, тобто інфільтрат без очистки, перекачка в мережу, тим більше, що в Львові затверджені правила приймання стічних вод, і цей проект, і ця, скажімо, інфільтрат без попередньої очистки взагалі не можна скидати було в каналізаційну мережу. Тобто це є пряме порушення правил, які тим самим водоканалом затверджені. Але проте, буду казати позитив, після аварії на виконання припису екологічної інспекції, яка, власне, це зафіксувала, роботу цього такого, скажімо, трубопроводу, який, до речі, навіть не переданий на баланс Збиранки. Тобто собі такий собі об'єкт для перекачки нечистот, який незрозуміло кому належить. Це екологічна інспекція вдалося припинити. Але цей період часу певний, він здійснювався перекачка і свідоме збільшення забруднення і негативного впливу на топу. І риторичне запитання, чи хтось був за то покараний, правда? Я вам розкажу, бо я пам'ятаю цю історію, коли цей проект реалізовувався, будівництво трубопроводу, який перекачує інфільтрат в міську каналізацію, тоді це подавалося як велике благо, тому що реально весь цей інфільтрат до того моменту просто тік в Полтву. Тобто, оминаючи очисні споруди. Тобто, все, що, перепрошую, витікало з Грибовицького сміттєзвалища, все струмочком 90 чи 150 кубів витікало в Полтву. Тобто, після очисних, не до очисних, після очисних. Тобто, це прямо, і воно так йшло прямо в Балтійське море. Чому так само, перепрошую, відбувається і з гудронами? Так само, коли стається, як в грудні минулого року був прорив цих гудронної води, то так само вона потекла прямо в Полтву, в Малихівку і далі в Полтву. Тобто тоді, коли це робилося, цю трубу, про яку ви згадуєте, це подавалося як благо, бо це рятувало ситуацію, що воно принаймні безпосередньо не потрапляє в річку, що воно хоча б якусь очистку пройде на очисних спорудах. То, що були прорахунки в тому, що не врахували, який буде реальний обсяг, в то, що не забезпечувалося, бо фактично роботи, які би дозволили нейтралізувати інфільтрат, почалися тільки зараз, після цієї трагедії, що сталося. Тільки зараз сидять науковці, які розробляють різні хімікати, які можуть нейтралізувати інфільтрати, зменшити їхню. А я тут ще додам, що, зокрема, цим займаються мої друзі, громадські діячі, які натикаються на тотальний спротив від офіційних міських структур, на те, щоб дійсно цей проект був доведений до якогось логічного кінця, і ці безпосередньо хімічні сполуки застосовувалися проти... Можливо, мають на увазі Ліду Буйчишин чи інших активістів, які тим займаються, бо ми дійсно з ними активно співпрацюємо у цьому. То, що ми можемо, ми з обласного екологічного фонду, ми обов'язково допоможемо. Стосовно того, вони, розумієте, вони експериментують, шукаючи, як це ж, як будь-яка хімія потребує все-таки такого обережного ставлення і до цього. Але в той же час ми розуміємо, що поки ми з вами говоримо,
Це все далі тече туди, куди тече. Тобто ми маємо водоканал, ми маємо наше сміттєзвалище, ми маємо інші водоканали. Які ще ми маємо такі точкові джерела масового забруднення водного фонду? Ще слід зазначити, що пан Андрій згадав за Червоноград, Сокаль. Маємо Сокальсько-Червоноградський камінно-вугільний басейн і маємо велику проблематику з шахтними водами. Тобто багато води відкачується з шахт, вони повинні проходити певну нейтралізацію, але воно зберігається в їхніх відстійниках, перекачується. Ми не маємо прямого впливу такого, щоб скидали ці води, але якщо брати фізичні, хімічні властивості поверхневої води, спостерігається в цьому в зоні значний вплив шахтних вод, які дренують в західний буг. Тобто по складу, по хімічному складу цей склад не характерний для водоканалізаційних систем, для водоканалів, але і по цьому складу можна твердо, певно говорити про вплив ДП «Львіввугілля» на погіршення якісного складу цієї води. В зоні там Сокалю-Червограду ці показники, про що які я говорю, вони не перевищують нормативи, але на порядок більші, ніж ті самі показники біля міста Львова. Тобто слід розмежовувати, що є вплив власне водоканалізаційних мереж, де є і підтвердження із наших, скажімо, нашої лабораторії. Крім того, ми маємо Державну екологічну інспекцію України, доводить, скажімо, найбільш забруднені території України. Це воно, ці дані є від Центральної геофізичної обсерваторії, щоб не казали, що тільки екологічна інспекція це фіксує, більше ніхто. Тобто це є підтвердження. І дуже прикро, що поряд з такими промисловими гігантами, як Дніпропетровська область, Харківська область, у Львівській області 5 спостережних, скажімо, місць спостереження, моніторингу ввійшли в перелік найбільш забруднених в Україні. Тобто треба з'ясувати, ну, треба для себе робити відлік, що промисловість Харкова, промисловість Запоріжжя, Дніпропетровська не порівняти з промисловістю Львівської області, але, наприклад, річка моніторингові точки, де крім нас також і цією обсерваторією було зафіксовано значні перевищення, це річка Західний Буг, місто Буськ, річка Західний Буг, місто Кам'янка-Бузька, Полтва, 3,5 кілометри нижче міста і Полтва в межах міста. Це все йде перевищення, яке фіксується не тільки підрозділами. Тут ми, Софія, маємо фактично дві різних причини. Якщо у випадку Червонограда і підприємства ДП «Львіввугілля», ми розуміємо, що воно є напівбанкрутом, що воно реально, можливо, не має можливостей, вони зарплату не мають чим шахтарям платити, і не говорячи вже про екологічні якісь заходи, як очищення шахтних вод, чи гасіння териконів, чи очистка тих диму, який там викидають і всі цей. А у випадку водоканалів маємо іншу проблему, що я розумію, коли водоканал належить такому тим містам, ну, громадам не дуже заможнім, таким як от Буськ чи Сокаль, чи Шейки, там, де зараз немає таких фінансових запасів. У випадку Львова ми мусимо говорити, що все-таки, напевне, ну, треба громаді від міської влади вимагати все-таки зміни пріоритетів. Тобто на перше місце має вийти екологія, тому що такий випадок, як сміттєзвалищем, він показує, що байдуже ставлення до таких проблем рано чи пізно закінчується. І туризм не поможе в результаті, і культура так само постраждає. І відверто, якщо зараз мені депутати міські підказували, казали, що десь коло 100 мільйонів гривень місто вже витратило на те, щоб вивозити сміття, додаткових, незапланованих, до того, щоб вивозити сміття з міста Львова. Уявіть собі, який це в нас, перепрошую, обласний екологічний фонд в цьому році 40 мільйонів, а тут тільки 100 мільйонів пішло на те, щоб просто вивозити сміття зі Львова. Тобто це втрати, які, ну, ці кошти можна було спрямувати на екологічні заходи, якщо би вчасно все робити. І тому, напевне, громадськість має тиснути на владу. І, в принципі, на обласну теж. Я тут розумію, що тут просто менше відповідає Львівська обласна рада за такі, за екологічний стан, ніж конкретні громади, на яких це. Але тиснути на владу на те, щоб екологія стала пріоритетом. Я підтримую пана Андрія. Треба враховувати спроможність і мерії, і певного населеного пункту щодо виконання певних робіт. Наприклад,
говоримо про Західний Буг, не можу не прокоментувати ситуацію, яка є в Стрию. Тобто також є вузлове місто, одне з таких потужних розвинутих районних центрів області. При перевірці зафіксовано, що на очисних спорудах діючі нормально, ну, не за воєнного часу, а в нас на Львівщині ростуть берези. Тобто, ну, питання, як можна, яким треба бути господарником, щоб допустити на діючих цих, на діючому підприємстві, так догосподарюватися, щоб на очисних спорудах, де має бути очистка, берези росли. Що ж, на даному моменті мусимо завершувати передачу. Час вже збіг. Я нагадаю, що у нас в ефірі був Андрій Білоус, голова комісії з питань екології, природних ресурсів та рекреації Львівської обласної ради, та Василь Стрищак, заступник начальника Державної екологічної інспекції у Львівській області. А від себе особисто я додам, що не кидайте зайве сміття, тоді біля вас буде чистіше. Не залишайтеся байдужими в конкретних ситуаціях і не дозволяйте, щоб навколо вас була безвідповідальність. Безвідповідальність у вивезенні сміття, скиданні різних речовин до водного фонду. Просто не будьте байдужими, якщо ви хочете мати що передати своїм наступним поколінням. У нас є органи, з якими треба працювати, на які треба тиснути і заставляти їх виконувати їхню роботу, за яким ми їм платимо зарплату. Що ж, давайте навколо нас буде чисто. З вами була Софія Федина та передача «Топ-тема». До нових зустрічей!